Доброго вечора. Це програма Prime Analytica, і я її ведучий Руслан Коцаба. Слухайте. Цієї години зі мною в студії політологи Петро Олещук та експерт Інституту української політики Артем Петренко. Вітаю, і найближчим часом ми говоримо про таке. Уряд обіцяє українцям платіжки менші на 300-400 гривень. Пальне здешевшало. Скільки можуть зекономити автомобілісти? Місія «Космос». В Україні знімають фільм про легендарного космонавта Леоніда Каденюка. В уряді заявили про можливість зниження платіжок на 30%. Про це під час зустрічі Ради регіонів повідомив прем'єр-міністр Олексій Гончарук. Так він відреагував на критику президента Володимира Зеленського щодо завищення тарифів. За словами прем'єра, уряд прийняв спеціальну постанову, і вона дозволить теплоенергопостачальникам підкоригувати тарифи у відповідності до ринкової ціни газу, а не враховувати ту, що була закладена раніше. Ми знаємо, що ціни на газ зменшились майже на 30%, а тарифи, на жаль, ні. І, в принципі, і українці, і в цілому суспільстві цього не розуміють. Не може платіжка за комуналку бути для людей вироком, і людина не може віддавати 50-60. Є випадки, коли людина віддає від своїх коштів 70% від своєї заробітної плати. За нашими розрахунками, вже в грудні, якщо правильно здійснити там це нарахування, то людина може в своїй платіжці отримати цифру на 300-400 гривень менше. А це дуже відчутно. Це те, заради чого точно потрібно напрягтися і якби добре попрацювати. Знайти таку можливість. Ми на рівні уряду готові, у нас є робоча група спеціальна, готові консультувати кожну міську раду, кожну громаду. Якщо не до кінця буде зрозумілий механізм, тобто за паперами, за процедурами питання не стане. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете додзвонитися до нас в прямий ефір. Нагадую, всі дзвінки безкоштовні. Отож, шановні гості, вам першому слово. Ви вважаєте, що ця тема тарифів, вона випадково чи не випадково саме під Новий рік зроблена, як би мовити, під ялинку? І чи вірите, що це дійсно буде реальне зниження тарифів, враховуючи на те, що будь-то вже за транзит газу і за ті всі, скажімо так, питання домовилися, ймовірно домовилися, і вже не буде того такого передноворічного шоу, як то буває, що от один трубу закручує вентиль, другий відкручує і тому подібне? Ну, скоріш за все, домовилися, хоча не можна виключати, що в останню хвилину ці замовленості буде зірвано. Але так виглядає, в принципі, що, скоріш за все, домовились. Інше питання, що, про що саме домовились, до кінця ми не бачили ще контракту. Тому, скажімо, робити такі 100% висновки ще не можна. Я маю на увазі оцінка цих домовленостей. Ближче, я хотів би запитати, тема тарифів, що вони вже і відв'язали ціну буцімто, і чи вірите ви, що тарифи реально понизять? Чи скажуть, що буцімто не встигли? Це ж теж бюрократична машина. Ні, для влади сьогодні це важливе питання. Щоб зберегти підтримку, їм потрібно зробити там три речі, скажімо, на тому високому рівні, який вони є, тим більше вони йдуть до місцевих виборів, вони зараз побачили результати, я би сказав, не дуже гарні в громадах, ті, що були цього. Вибори в ОТГ, так. Тому три питання. Це тарифи, те, що треба виконати обіцянку, щоб вони були трошки нижче. Вони не будуть надто нижче, але хоч якось вони мають цю обіцянку виконати. І угода їм в цьому допоможе, звичайно. Це перше. Друге – це обмін. Чи вийде, чи не вийде, ми ще не знаємо, бо це не від нас і не від нашої сторони, скажімо так, залежить. І третє, це щось треба виправляти їм з цією ганебною реформою аграрною. Тобто... Земля. Дякую. Пане Петре, в мене запитання в такому плану, що на відміну від того, що ваш візаві сказав, було проведено соціологічне опитування, і вияснили, що за минулий рік найбільше, що зачепило людей,
загалом виборців більшість. Це, власне, вибори, самі президентські вибори, обрання Зеленського. І найбільша така, що зачепило людей, тема, це, власне, не тарифи, не земля, а обмін моряків. Тобто повернення моряків, арештованих з російського полону. Чи дійсно тема тарифів і буде не піаром, а реально понизить, так як воно планує, до 30%? Я тут нічого сказати в цій ситуації не можу, тому що замало поки що даних для того, щоб стверджувати як одне, так і інше. Очікувати пониження, я думаю, можна. Обсяги цього пониження, поки що видаються, як на мене, досить туманні. І будуть залежати від багатьох факторів. Зрештою, від того, наскільки справді будуть реалізовані ті домовленості, які були укладені. Тому що зараз, сьогодні, зокрема, лунали деякі такі двозначні заяви з боку представників «Нафтогазу» щодо перспектив реалізації попередніх домовленостей. Ви мали на увазі те, що про тих 12 мільярдів відшкодування по боргу? В тому числі, так. Да. Ми з вами прекрасно розуміємо, що тема тарифів давно стала достатньо важливим елементом української політики. Ми пам'ятаємо, як ще не так давно деякі політики активно використовували, просували тему так званого тарифного геноциду. А з іншого боку, так само і оновлення влади стало можливим в тому числі і через невдоволення проблемою тарифів, вирішення проблем тарифів попередньою владою. Ми знаємо, що влада постійно зазнає критики в контексті тарифів і тарифоутворення, причому критики, так би мовити, як справа, так і зліва, тому що тема тарифів і тема газу – це в тому числі тема опозиційних сил, як таких, як, наприклад, Тимошенко і «Батьківщина», так і таких, як, наприклад, «Опозиційна платформа за життя». Ми пам'ятаємо, як в розпал минулої виборчої кампанії лідери цієї політичної сили, Бойко і інші, їздили до Москви, начебто говорили про зниження тарифів на 25% в результаті прямих контрактів «Газпромом» і використовували це як активну тему, знову ж таки, обґрунтування своїх претензій на владу. Їм спрацювали, вони другі за кількістю фракції. Так, і очевидно, що подібну фракцію другу вони одержали в тому числі і на основі цього самого тарифного газового дискурсу. Тому що це питання, так або інакше, воно, можливо, не запам'ятовується, воно не настільки яскраве, аби запам'ятатися, але воно переслідує нас постійно і переслідує кожного. Тому тема тарифів, вона збережеться в українській політиці. Реакція уряду на це питання, воно, мабуть, є цілком прогнозована і очікувана. А от результати цієї реакції, я думаю, ми побачимо вже трохи пізніше. Дякуємо. Пане Артеме, от всі політики, яких от назвав, так скажімо так, стара гвардія, як ми їх називаємо, нафталінове покоління політиків, вони піарились на тій темі, що буцімто в Україні достатньо свого газу для використання, власне, для населення, для опалення, для гаряча вода і тому подібне. Теплокомуненерго. Теплокомуненерго. І зараз чомусь всі дуже дружно замовкли. То все ж таки питання тих 20 мільярдів кубометрів, які буцімто розробляються на території України і могли би задовільнити повністю не промислові, а саме попит населення. Чому зараз вони всі замовчали? Тимошенко, вся ця гвардія. Та ні, не замовкли вони, я чув, що повторюю ці тези. Розумієте, насправді ж питання не в тому, скажімо, що… Всі ж знають, що реально український газ апріорі має бути дешевший? Ні, то він… По собі вартості? В теорії він дійсно дешевший, і на практиці він дешевший. Питання в іншому. В мене питання, чому не за ці останні роки не збільшили видобуток? Є ж дані, що витратили на це «Нафтогаз» в тому числі величезні кошти. Це десятки мільярдів гривень.
Тому тут треба ставити питання. Думаю, на скважини, які, по суті, є приватними. І чому «Укргазвидобування», українська державна компанія, не отримувала ліцензії вчасно, а приватні компанії отримували, але видобутку ми все одно не маємо великого, ну, тобто, збільшення. Я розумію технічні проблеми, я розумію, що скважини давно використовуються, давно там, ну, дорожче видобувати, що потрібно нові технології залучати, в тому числі в шельфовий видобуток, в тому числі в глибинний видобуток до 6 кілометрів, в тому числі сланцевий газ. Тобто це технології, це дорого, це я розумію. Але все одно поки український газ дешевше. І нам же байдуже насправді, ну, як змішує уряд цей газ, так? У трубі він змішується з російським. Але він не російський, перепрошую, він деяк словацький. Хоч в Словаччині жодної скважини нема. Це, ну, не принципово. Для нас важливо, ну, скільки нашого газу, тоді він міг би бути дешевший, ну, значно. І, вибачте, я просто додам, а чому уряду цієї зими буде трошки легше, з одного боку? Тому що багато закачало газу перед тим, що от, ну, могли передбачити оці, ну, газову війну, закачали і європейці, і Україна газу. Тому він буде дешевший на європейському ринку. Дякую, в нас є, сподіваюся, на цю тему теж телефонний дзвіночок. Доброго вечора, хто ви, звідки ви? Ваше питання. Доброго вечора. Я дзвоню зі Львова, пані Уляна. Дякую за відповідь. Мене цікаве таке питання. От антимонопольний комітет уштрафував Львівський облгаз на якусь там велику суму за те, що вони підносили коефіцієнт до стандартних умов. От стоїть лічильник в хаті, і далі вони дають цей коефіцієнт. От як бути в такому випадку? Прошу, маєте що відповісти? Дозвоніть. Ой, ви знаєте, я думаю, що тут швидше треба юристів питати про те, яким чином в цій ситуації треба діяти, яким чином відстоювати свої права, але я просто скажу, що проблема монополії, вона у цьому і полягає, що послуг немає, а тарифи зростають, і бажання одержати з людей більше грошей, воно нікуди не дівається. Пане Петре, ну і те, що я задавав вашому візаві запитання, на вашу думку, чому політики, як то кажуть, старої школи, які казали, що українського газу достатньо, навіть йшло до того, що давайте націоналізуємо ці всі, бо це власність народу, надра власність народу, чому вони зараз так притишились, так замовкли? Ви розумієте, яка тут одна є проблема? Ми можемо скільки завгодно говорити про те, що надра власність народу, про те, що, наприклад, там газ, який знаходиться в цих надрах, має надходити українським громадянам ледь не безкоштовно. Це все прекрасно. Але газ сам по собі, він нікуди не піде. Його треба видобувати, його треба транспортувати, його треба постачати. І у нас просто раніше були відповідні, неодноразово реалізовувалися корупційні схеми. Ну, ви розумієте, практично немає чогось в Україні, на чому не можна було б створити і не створювали реально корупційні схеми. Це та ж, наприклад, компанія «Бурісма», ну, по видобутку газу, і виявляється, що синові Байдена, тобто Хантеру Байдену, щомісяця було 150 тисяч доларів просто так, за те, що він був в тій наглядовій раді. Так, і треба, знову ж таки, розуміти, що тут абсолютно погоджуюсь, що ми об'єктивно провалили всі програми із нарощування видобутку українського газу. Ті, які заявлялися, достатньо амбітні, так звана програма 2020. Ну так, енергетична незалежність, красиво так воно звучало. Ну, красиві були назви, 2020 там відповідним чином, але цього всього немає. І це проблема. От я, наприклад, сьогодні чув заяви деяких народних депутатів, от, як ми ці самі легендарні 3 мільярди використаємо. Що начебто частина піде на нарощування видобутку українського газу. Ну, ще ніхто нічого не одержав, вже все розподілили. Це мені нагадує ситуацію із так званими, знову ж таки, грошима Януковича. Ну, ясно, мільярди десь буцімто є, а... Які начебто арештували і вже начебто поділили, але до цього часу ніхто не скаже, де ці гроші. Дякую, в нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше запитання? Добрый вечер, студия. Это Слобожанщина. Мне бы хотелось спросить у ваших гостей, пусть расскажут, какие тарифы у нас в оккупированных Крыму и Донбассе, и почему они так разительно отличаются от наших тарифов, понимаете? У меня такое ощущение, что у нас оккупанты, по-моему, в Киеве так за горло меня держат, выжимают все соки с меня,
что я не пойму, где хуже оккупант, там или наша влада? Дякуємо, дякуємо вам за запитання. Будь ласка, відповідайте, якщо можна. Якщо можна, я відповів на попереднє запитання. Це йдеться, мабуть, про теплову здатність АЗО, і це нова, наскільки я розумію, нова формула розрахунку тарифу, де, ну, теоретично це правильно. Пане Артеме, ми починали обговорення з того, що 30%, а він говорить, чому він 2-3 рази відрізняється. Стоп, я про це, попереднє запитання. Коли, ще перед тим, коли жінка дзвонила з Львова. Глядачка так, запитувала, що це значить, що з цим робити. Проблема в чому? Що теоретично, правильно, коли враховується в той, ну, якість газу, грубо кажучи, який постачається. Але якість газу постачається, ну, не та, яка потрібна. Тому що, ну, по собі я знаю, коли чайник в один період, ти, він за 3 хвилини один той самий. У Польщі, це мій товариш каже, у Польщі закипає. Однаковий чайник. А тут от буквально вчора сидимо, чекаємо. Тобто ви думаєте, що він розбавляє газ? А як технічно можна газ змішати з повітрям? Якість газу, вона різна. Я настільки пам'ятаю школи, там густина різна, що вона мала би бути, що вони не перемішуються. Питання не в цьому. Газ видобувається різний і таке інше. Тобто газ може бути різний. І він є різний. Питання в іншому. Це запитання щодо Криму і Донбасу. Ну, не можна, по-перше, порівнювати з країною, яка видобуває і яка, ну, свою політику для, ну, внутрішнього ринку, скажімо, для тих територій, які, ну, скажімо так, захоплені, називаємо це так, це їхня політика. Тобто вони, ну, така пропаганда, щоб люди хотіли, щоб там було краще. Питання в іншому. Питання до нашої влади. Тобто до російської влади інші є багато запитань. Давайте до нашої влади є запитання. От саме якраз, чому вони не збільшують видобуток і чому, ну, ціну не зменшують для своїх споживачів і в тому числі для промисловості. Тобто промисловість втрачає конкурентні переваги з тої ж російською і з тої ж білоруською. Тобто тут для нас важливо, яка в нас ціна, а не там, ну, ані в Росії, наприклад. Ну, я, щоб на завершення цієї теми, у нас є телефонний дзвіночок, зараз ми надамо можливість, але я просто в цій темі розбирався. Ви знаєте, якраз різниця між цінами на опалення і на гарячу воду в Криму, там 20-25% різниця. Ну, я не буду, ціни, якби, власне, на так званих ЛНР, ДНР, там різниця 2-3 рази. От, власне, чому я... Я не спеціаліст просто по Криму, тому питався. Гаразд, доброго вечора, ви в ефірі. Звідки ви? Алло. Будь ласка. Алло. Доброго вечора. Задавайте. Я звертаюся до вас, що в нас у Полтаві, у блоку новина всередину, що в місті Полтави, Полтава газозбут, вилучили схему, як відмивали в людей гроші. Відрізали газ і забрали все гроші за ці долги. І дуже велику суму відчіпляють долги. Оце у мене цей случай. Начепили долг 370. Я прислали 5 повідомлень із різними цифрами. Не знали, як поступити мені газ. Прийшли, поміняли щитчик. Дуже... 370. Я половину майже, і так само гостів в студії, половину не розумію з того. Спробуйте ще раз зателефонувати. Ну, чи ви зрозуміли суть питання? Бо тому, якість що, зв'язку дуже погано. Власне, але дивно, що от якраз ми говоримо про питання газу, і от якраз це Шебелинка, ну, ці всі полтавські родовища газу. І це просто абсурдна ситуація. Є проблеми, можливо, це йдеться про це, з тому, що, ну, скажімо, державні органи, антимонопольні в тому числі, ну, не приділяють належну увагу, не працюють, в принципі, з монополіями, які є. Тобто всі ці намагання поки створити ринок, вони, ну, ні до чого не призвели. Тому що це розділення на папері постачальник газу та транспортер газу, ну, розподільчі системи, воно поки що нічого не дало споживачеві. Тобто споживач не захищений. Коли до нього приходить газовик і вимагає хабар, ну, є багато таких прикладів, коли один відволікає, інший ламає
пломбу, і потім в акти, все, значить, відрізали газ, ну, поки ти не заплатиш їм за нібито штраф величезний, там, десятки тисяч гривень за те, що ти там ніби крав газ. А крав ти не крав, вже не... Ну, ми знаємо, так само люди пробують нам надурити і газові лічильники. На свій телефонний дзвіночок, доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання. Я хотів задати вам питання. Будь ласка. Хмельницька область, Інковецький район, Ігор. Я інвалід другої групи, жінка інвалід другої групи. Син неповнолітній, вчиться в училищі. 4 000 зарплата, там допомоги і стипендія. Торік получав 2 500 субсидій, 320 кубов. Це 280 кубов. І вже зрізали було 1600 за 1400. А як жити? Де попрошу вчити? Люди добрі, теж. Я зрозумів, дякую. Іде питання, я так зрозумів, що субсидії і мінімальний, скажімо, мінімальний прожитковий рівень, вони між собою так не корелюються зовсім. Ну так, тут я наскільки розумію, навіть питання не в цьому, а питання в обмеженнях субсидій. Ну, він так зрозумів, що і чоловік, і жінка інваліди. Так, да, про те, що відповідним чином там, ну це зараз багато говорять про те, що йде, це знову ж таки не вчора почалося, і навіть не позавчора, про зменшення політику, яка начебто спрямована на зменшення субсидій. І ми пам'ятаємо, що минулий уряд звітував про це, але об'єктивно це виливається в те, що люди пане які, Петре, які реально потребують субсидій, їх позбавляються. Але ж ми з вами прекрасно розуміємо одну просту річ. Субсидії як інструмент державної політики в цій сфері, він завжди в усьому світі розглядався як тимчасовий інструмент, як певний стабілізуючий засіб зменшення соціальної напруги в певних умовах. Але для людини це виживання. Правильно, але питання ж полягає не в субсидіях, а питання полягає в тому, що рівень доходів громадян України є настільки мізерний, що громадян України не може навіть сплатити елементарні речі, такі як, наприклад, ті самі тарифи на комуналку. Ну, пані Оксана Маркарова, так? Вона розраховувала мінімальний прожитковий мінімум там 2270, так? 2270 гривень, а при тому собі нарахувала заробітну плату 168 тисяч гривень. Я от, я телеведучий, я не маю права тут собі дозволити емоції, але я би хотів дозвонювати чи сказати, що дійсно в нас є основна проблема. Це свинство від влади. Бо тому що коли б ви дізналися, що той, скажімо, колишній журналіст, до речі, мені соромно, він мій колишній колега, наприклад, Мустафа Найєм, він отримує заробітну плату, як заступник Укроборонпромі, виявляється, в нього талант прорізався, і він став великим фахівцем у зброї, так? У торгівлі зброєю. В Укроборонпромі він зараз отримує місяць заробітну плату 300 тисяч гривень. Його теж товариш по грантах, теж колишній наш мій колега журналіст Сергій Лещенко, за 20 робочих днів в році 600 тисяч гривень місяць. І мені дуже важко вам пояснити, що ви дійсно і чоловік, і ви інвалід, і ваша дружина інвалід, і дитина неповнолітня школяр. Це просто свинство, те, що влада робить з нашими людьми. Ну, нам треба вижити будь-за що, бо тому що нам треба подивитися, чим це все закінчиться. У нас є основний стимул. А зараз ми переходимо до наступної теми. Вчора президент України Володимир Зеленський закликав АЗС знизити ціни на пальне. Мовляв, треба більш активно відреагувати на зміцнення курсу гривні. Вже сьогодні зранку вартість палива на автозаправках знизили одразу на 50 копійок, а на деяких заправках на 1 гривню. Як таке здешевлення пального оцінили водії у рубриці «Одним кадром» від Артура Журбенка. Вітаю вас, шановні глядачі! З вами знову рубрика «Одним кадром». І темою сьогоднішнього дня стали АЗС. Як відомо, президент Зеленський звернувся до керівників АЗС з вимогою, щоб ті знизили ціни на пальне, оскільки курс гривні зміцнився. І ми вирішили поцікавитися у власників транспортних засобів, чи звернули вони увагу на те, що на деяких заправочних станціях ціна на пальне все ж таки знизилась. Чи відчутна економія, яка з'явилася завдяки тому, що пальне стало дешевше? От водитель. Не знаю, я на газу, воно дешевше стало. Тобто, на вашу думку, газ повинен ще бути дешевшим, так? Чим він є зараз? Ну,
хотелось бы. Відчувається, відчувається. Пальне дешевше стало? Бензин, дизтопливо, воно стало дешевшим, але газ нам... Вчора сам президент попросив власників компанії АЗС для того, щоб, оскільки курс гривні зміцнів, щоб вони знизили ціну на пальне. Більшість компаній відреагували, деякі на гривню, деякі на 50 копійок, зробили ціну дешевше. Чи відчувається ця економія? Ні. Коротеньке запитання. Чи відчули ви знижку завдяки тому, що пальне стало дешевше? Ні. Ну, поки що ні, я не знаю, просто коли це було введено. Буквально на днях він сказав, що курс гривні стабілізувався, що АЗС повинні знизити ціну на пальне. Значить, з одної сторони, курс дійсно понизився, це добре, але на топливі це ще не відчутиться, людям треба привикнути, я думаю, щоб відчути затрати хоча б в течение там, місяця, мабуть. Дешевшила, нічого. Відчули, що вона подешевшила, так? Ну, да. Ні. Чи ні? Дуже дякую. Я думаю, що водії будуть зараз дозвонити в студії, але, пане Артеме, от в всіх країнах, є, де працює антимонопольний комітет, який проти, власне, створення картелів, тобто узгодження цін, і дуже важко пояснити дійсно на рівні державному, коли президент просить, а вони, дивіться, коли було $29, було там 30, тепер $24, знову вже не 30, а 29 на гривню, а то й на 50 копійок тільки. Ну це ж, по-моєму, насмішка і над президентом, над ініціативою, і взагалі над цією економічною ситуацією. Ну, люди, мабуть, не знають, що в Україні кожна нова влада, кожен уряд, створює такі робочі групи і підписує меморандуми. Ну, це по-різному буває. Буває тобто так, як піар. Зараз. Ну, буває так, як зараз, щоб ви розуміли. А буває так інакше, там Азаров підписував меморандум, там хто там, Тимошенко підписував меморандум. Тобто це відбувається кожного уряду, кожного разу. Зараз просто у нас... А це, до речі, не скажешся втручання держави в бізнес? Дивіться, ні. В тому і проблема, що жодна влада не може нічого з ними насправді зробити. Вони знижують там місяць-два, три, коли їх трошки полякали там силовими органами, антимонопольним і таке інше. І все, потім це закінчується. І потім, ну, тобто, коли є от такі монопольні змови на ринку, в цьому світі там називається картель змова. То, в принципі, завжди вони будуть заробляти, поки держава не створить серйозні правила, а це треба вміти і змогти подолати корупцію, як мінімум її мінімізувати. Дякую, пане Петре. Ваша точка зору. Показуха? Ні, тут питання, я би таким чином це не в цій ситуації не розглядав, тому що, в принципі, ви самі сказали, що вимоги, вони виглядають справедливими. Тому що, справді, зниження курсу долара очікувано, в свідомості більшості громадян повинно принаймні позначатися на таких речах, які стосуються імпортних товарів або товарів з імпортної сировини. Ну, на жаль, Україна вже не має свого власного бензину. Так. Світлі нафтопродукти або так звані білоруські, хоч позиція це російські, або словацькі. Так, тож, в принципі, очікування, вони цілком прогнозовані і справедливі. Те, що президент їх озвучив, так само, я думаю, нічого дивного немає. Це його функція як політика. Те, що реакція подібна, це знову ж таки вже стосується питання того, що ринку у нас де-факто немає. Є лише відповідні монопольні вотчини, які контролюються обмеженою кількістю осіб, які де-факто це все і встановлюють, використовуючи те, що ситуацію, в якій вони все це контролюють, для того, щоб встановлювати ціни і одержувати надприбутки не зважаючи на такі дрібниці, як якісь ринкові механізми. Ви вважаєте, в нас є антимонопольний комітет? В нас діє антимонопольне законодавство? Чи це просто всі теми антимонопольні тільки для піару нової чинної влади? Ну, антимонопольний комітет – це ж не піар, да? Це достатньо серйозна державна інституція, яка повинна діяти. Я чого запитався, якщо він не працює, то значить і піар?
Але справді я не думаю, що хтось із громадян України може задати приклад, коли антимонопольний комітет справді спрацював і виконав свої функції по... Тобто, що якщо б закрити його і забити нахрест двері дошками, то народ би це навіть не зрозумів, що немає такої важливої структури? У мене є такі відчуття, але ж ми повинні розуміти, що антимонопольний комітет, він... знову ж таки, може ефективно, навіть за певного рівня бажання, працювати, коли, наприклад, є певні загрози для ринкових механізмів, якимось чином убезпечити від цих загроз. А там, де ринку... Ну, є взагалі... змова, наявна змова між продавцями пального. А там, де ринку взагалі не було, там за великим рахунком уже говорити про якийсь антимонопольний комітет не доводиться. Дуже треба вести мову про політичну волю і про те, яким чином можна це долати. Якби зробити їм таке маски-шоу, як зробили для власників ігрових цих автоматів, цих лохотронів, як то лотерей тих, що одночасно всі закрили, вони, може, почали би. У нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Доброго вечора. О, я вас пізнав, то ви за газ мали говорити, так? Дозвонили ще раз. За газ. Я з міста Карлівки, Полтавської області. Мені причепили дух 3170. Що мені робити? Мені відключили газ. 3 неділі не користуюся я газом, забломбірували щотик. Прийшли. Скажіть, як борг? Ви не платили за газ? Я взялися забломбірований щотик і взявся 6000. Ну, тут питання в тому, чи ви... Ви платили, у вас борг є? Борг це є, чи це вони придумали цей борг? У вас немає боргу. Вони придумали борг. Вони прислали мені бумагу, що 40 на показнику щотчика, 46,98. А по акту зняли щотчик, 44,22. Де взяли вони є 276 кубів? Ну, я зрозумів. Треба за ці 276 кубів заплатити воздух. Пані з Полтавщини, я так зрозумів, що чи пан Артем, чи пан Петро, чи я вам порадять, що якщо у вас збережені квитанції за оплату, ви можете сміло подавати в суд. І ви виграєте суд. Бо тому що коли в кожній квитанції є показники лічильника. І ваша реальна проплата. Тому я думаю, що тільки таким чином влада рахується тільки з сильними, активними громадянами. Ми її самі повинні заставити бути адекватною, тобто навіть подати до суду, я розумію, це морока, треба ходити на суди, можливо, навіть порадитися, проконсультуватися з адвокатом, але інакше вони з вас зроблять крайні. Гаразд, і тепер я, пане Артеме, до цієї теми все ж таки... Ну, наскільки я розумію, тут треба ще, як мінімум, скласти акт, вимагати від них технічний акт лічильника. Тобто, якщо вони його забрали, то потрібно вимагати незалежну експертизу цього лічильника, який він є. І в присутності людини, щоб вона була проведена і скласти акт. Ну, вони роблять самі повірку лічильника? Ні, йдеться про технічну експертизу лічильника, який знятий. А, що він не поламається, так? І щоб довести свої показники. Оце обов'язково треба зробити. Ну що ж, дякуємо, і ми тоді переходимо до наступної теми. Державне бюро розслідувань реформують. Відповідний закон підписав президент Володимир Зеленський. ДБР протягом 5 днів повністю перезапустять. Звільнять директора Романа Трубу та всіх його заступників. Державне бюро розслідувань стане не центральним органом виконавчої влади, а державним правоохоронним органом. Керівника ДБР тепер призначає, звільняє президент за поданням конкурсної комісії. Той відтак призначатиме 3 своїх заступників сам, а не на конкурсі, як це було раніше. Їхні обов'язки керівник також визначатиме самотужки. Звільнити керівника ДБР може тільки президент. Законом чітко визначено причини, серед яких грубе порушення професійної етики. Парламентський контроль за діяльністю ДБР посилено. Фактично закон був прийнятий, тільки він зараз вступив в дію, і фактично через 5 робочих днів Роман Труба вже безробітний, офіційний. Але тут треба нагадати, чому і яким чином було створено ДБР. Це
певна структура, яка була створена в рамках проведеної реформи. Ми пам'ятаємо, коли свого часу прокуратура була позбавлена деяких властивих їй раніше функцій, зокрема слідчих, які були таким чином відокремлені. І з метою, в тому числі, забезпечення цього, було створено такий орган, як Державне бюро розслідувань, яке має виключні повноваження щодо цих самих слідчих дій по відношенню до високопосадовців. Тут, звичайно, я вбачаю певну проблему, тому що, наприклад, лише ДБР може здійснювати відповідні дії, наприклад, по відношенню до президента. От, це створює певну проблему. Хоча я розумію загальну логіку, за якою це було запропоновано саме в такій редакції. Тому що ми пригадуємо, як пана Трубу складно і довго призначали. Тоді Кабінет міністрів не міг буквально кілька місяців розробити лише порядок проведення перевірки на поліграфі кандидатів на пост директора ДБР. А потім ці всі процедури, відбори, конкурси. І що ми одержали в результаті? Трубу. Ну, знаєте, я би не хотів вам тут заперечити, бо тому що все ж таки таке відчуття, чи можливо вони краще піаряться, але реально по розслідуваннях топ-чиновників, ВІПів, все ж таки найбільше відзначиться Труба. Але, пане Артем, я хотів би вам трошки видозмінити це запитання. Зважаючи на те, що в нас, згідно Конституції, вже парламентсько-президентська республіка. І тут, ну, явно йде узурпація влади, саме президентською вертикаллю. Ну, чи не вбачаєте в цьому небезпеку для якогось, ймовірного, там, щоб президент перетворився в новітнього Наполеончика? Дивіться, сьогодні всі телеканали обговорюють одну тему. Що, чим запам'ятався людям цей рік в політиці, ну, в політичних подіях? Очевидно, ми отримали не просто, там, всі називають президентські вибори, але президентські вибори – це якби крок до цього. А ми отримали зовсім іншу систему влади в країні. Тобто абсолютно. Якщо на папері у нас ще парламентсько-президентська, то в реальності у нас вже чисто президентська форма правління, коли щотижня голова Верховної Ради і голова Кабміну звітують президенту. Тобто це абсолютно не відповідає нашій Конституції, яка є чинною. Це абсолютно. Але це результат запиту суспільства на якусь ефективну владу. Тобто суспільство хоче узурпації влади президентом? Проблема в чому? Суспільство хоче результатів. А результати, якщо подивитися всі успішні стрибки від бідності до якогось нормального розвитку, вони, чесно сказати, робилися авторитарними методами. Чи то Південна Корея, прямо диктатура, коли президент вказував олігархам, ти сьогодні виробляєш сельхозпродукцію, а завтра, щоб там через 5 років ти був лідером в електроніці, так? Ну і це спрацювало. Це Сінгапур, це інші приклади. Навіть Японія, яка нібито демократична, але там, вибачте, 34 роки правила ліберальна демократична партія Японії, і всі конфлікти були всередині партії. А так це була одна партія, яку підтримали американці. Історія доказує, що, власне, ті політики, які були на хвилі великої популярності, заходили, вони найчастіше перетворюються на диктаторів. В чому проблема? Наполеон, Гітлер. В чому проблема тут? Проблема в тому, що ця конструкція нестабільна. Теоретично, і я, в принципі, як експерт, завжди говорив, що у нас вихід авторитарний, так? Щоб якось зупинити це падіння, яке є. Ми ж бачимо, насправді, якщо дивитися на Україну в розрізі 30 років, не сьогодні, завтра, як там всі одним днем живуть, так? Там от вся влада краще. Насправді, влади не дуже сильно впливають. Тобто, насправді, це тренд вниз. І щоб його зупинити і, в принципі, хоч якось витягнути Україну, потрібні серйозні, і це шанс. Але ми бачимо, що поки професійності не вистачає українців, владі. Є це велика небезпека. На завершення, перед тим, як передати пану Петрові слово, ви вбачаєте, що в Україну необлаганно насувається тоталітаризм? Ну, поки ні, але така загроза є, бо сьогодні Зеленський, а завтра може бути хтось більш жорсткий. Навіть той самий Зеленський може сказати, слухайте, воно все нормально працює.
Тільки треба придумати чергову страшилку, та як раніше була війна, Путін нападе, і таким чином демократичні свободи. Ну гаразд, я, власне, просто на своїй шкірі відчую, тому я так відрефлексував, вибачаюся. Ну, закінчиться, це може погано, це правда. Ну, пане Петре, таке саме за вам запитання, і, будь ласка, більш розлогіше. Ви вбачаєте небезпеку приходу тоталітаризму в Україну внаслідок оцього, що, по суті, в нас навіть не президентсько-парламентська, а чисто президентська така жорстка вертикаль влади зараз, тобто не по Конституції? Ні, ну чому не по Конституції? Все по Конституції. По Конституції у нас парламентсько-президентська республіка. І все так і є. Хто призначав прем'єр-міністра і хто формував уряд? Парламент. Ну, монобільшість, дійсно. Монобільшість. А те, що суспільство надало мандат спочатку президенту, а потім його політичній силі, ну, це воля суспільства, тут ми нічого з цим робити не можемо. Ми можемо лише це коментувати і певним чином аналізувати ці всі розклади і конфігурації. Саме по собі це не є, знаєте, якоюсь загрозою чи небезпекою. Скільки разів було у Сполучених Штатах, коли, наприклад, президент та Конгрес представляли, ну, більшість Конгресів представляли одну і ту саму партію. Ну, зараз таке саме, республіканці мають більшість. Так, в Верхній Палаті. В Верхній Палаті. Але, значить, загроза ж не в цьому. Загроза в тому, що у нас слабкі інститути, і у нас, за великим рахунком, ніхто серйозно до інститутів не ставиться. Тобто всі лише шукають механізми, яким чином не виконати закон, а як його обійти, і як використати різноманітні шпарини в законодавстві в своїх власних інтересах. І ця проблема, вона виникла не вчора, навіть не позавчора. Це, в тому числі, результат нашого історичного розвитку, коли на закон дивилися як на додаток до політичної волі і до політичної необхідності, як це, в принципі, властиво для всіх недемократичних держав. І оці традиції, вони нікуди у нас не поділися, вони до цього часу зберігаються. Що люди дивляться не на виконання закону, а на виконання чиєїсь політичної волі, на те, як її краще обставити, обіграти, яким чином її реалізувати, формально, наприклад, навіть посилаючись на букву закону. Оце найбільша проблема. Але це проблема, яка сидить не в якомусь креслі, а це проблема, яка сидить в нашій психології, на жаль. Це відповідне ставлення до влади. Ставлення до себе, ставлення, зрештою, до закону і до політичних інституцій. І це те, що справді нікуди не поділося, і воно справді становить загрозу. І ця загроза, як ми бачили, неодноразово в нашій історії, новітній вже, реалізовувалася, втілювалася в загрозу посилення недемократичних тенденцій в державному управлінні. І будь-то законними методами. Бо саме цікаво, ви сказали, я собі пригадав, найжорстокші роки сталінізму репресували теж, судили людей, розстрілювали згідно закону, тобто були там трійки, вони виносили вирок, все зовні, навіть, а скажімо, грубо кажучи, Пілат, ну, коли ця ситуація з Ісусом Христом, хіба тоді був такий закон, його згідно закону там відправили на страту, на Голгофу? Так, але от в цьому полягає відмінність між законом і правом, тому що далеко не кожен закон відповідає принципам і засадам права. І це так само повинні розуміти ті люди, які мають відповідні повноваження і можливості. Що навіть якщо щось не відповідає загальним нашим уявленням про право, а право – це в кінцевому рахунку за своєю етимологією – це справедливість, то воно може певним чином спрацювати в короткотерміновій перспективі. Але в стратегічній перспективі воно буде використано проти тебе ж. І ми так само це неодноразово бачили. Коли спочатку, коли ті самі люди, які, наприклад, використовували різноманітні неправові механізми завоювання і утримання влади, потім самі ставали, ну, жертвами цих самих неправових механізмів. Я так зрозумів, що так, як зараз, наприклад, колишній президент Петро Порошенко, п'ятий президент, має проблеми там зі своїм клубом, коли п'ятий елемент, як і називається, спортивним клубом, так? То так само, напевно, Зеленський буде мати проблеми з своїм дітищем 95-й квартал. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, запитання до теми розмови. Я часто смотрю вашу передачу і задаю питання. Я слушаю вас і оппонентов ваших приглашенных. Вы знаете, мое ощущение, что у нас диктатура уже давно, потому что, невзирая на конституцию, а также мнение других меньшинств в нашем парламенте,
все монокоалиции делают свое дело и пропихивают свои законы как хочет, в разрез Конституции. У меня вопрос. Начиная малого чиновника в этой сфере и до президента его окружения, кто-нибудь вообще читает Конституцию и на нее обращает внимание? Решает, почему права у них такие расширенные? Они такие же граждане, как и мы. Дякую. Можно вам запитання? Вже немає, вже, здається, вже немає можливості. Запитання. Ви відчуваєте небезпеку приходу тоталітаризму в зв'язку з цією моделлю, що люди мовчать, коли президентська вертикаль узурпувала владу? Діло в тому, що вона потихоньку приходить, я цього не буду. Може бути, к лучшому, это покажет только время. Но так как все это делается, не спрашивая у людей, то я понимаю, что она не ждет существует. И хорошего это не будет. Будет его педагог, а может какой-то переворот. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Артем. Відрефлексуйте, будь ласка. Я б хотів все-таки прокоментувати. Тоталітаризм, ви трошки плутаєте. Це коли не те, що немає опозиції, а це коли, ну скажімо, там вся вертикаль перетворюється на репресивну. У нас є, ну, якби окремі репресії, але це не означає, що чи там переслідування бізнесу за хабарі. У нас це неможливо, тому що у нас інше суспільство, перше, друге. У нас, ну, тобто, а всі ці моделі, вони не, ну, тут не спрацюють. Ви не вірите, що Луценко може знадобитися знову тюремна кружка? Питання не в цьому. Я ще раз повторю. Ці системи влади, вони нестабільні. Згадайте часи Януковича. Я не знаю. Ну, десь півтора десятки експертів намагалися переконати. Ні, я за Луценка питаю. От, наприклад, ситуація з Луценком. Пояснити. Бо Янукович, він я далеко, хочу, його відпіарило. Я хочу пояснити, що півтора десятки, ну, наймаститіших політичних експертів на той час в Україні і політтехнологів намагалися переконати ще десь за півтора роки оточення Януковича, що треба щось змінювати, бо, ну, є в них проблеми величезні, що їх правління закінчиться погано. Що треба змінювати політику серйозно і кардинально. За півроку, ну, кілька людей намагалися їм це ж пояснити, донести. Але, ну, це було насправді людям, які думають, очевидно, що закінчиться погано. І воно закінчилося дуже погано війною. Ну, майданами, смертями людей. Тому, але це було очевидно. Тобто, ну, я, наприклад, я не знав, коли це станеться. Я думав, що це станеться на виборах. Ну, чергових, але це сталося скоріше. Тому і зараз очевидно, що ця модель, вона не буде довговічна. Ніякого тоталітаризму не вдасться. Розумієте? Окремі репресії, ну там, замовні. Тобто, розумієте, ми, ну, Україна занадто, ну, скажімо... Ми демократи, в нас саме рання Конституція, Орлика. Йдеться не про аргументи. Демократію, йдеться не про демократію. Йдеться про велику корупцію, йдеться про слабкі і корумповані силові структури. Тобто, тимчасові такі от моделі, вони можливі, мені здається, вони є. Що основне це йдеться за те, що українська влада, на жаль, не самостійна, і як заокеанський куратор накаже, так воно і буде. І ще, от, що, ви не дали каже, мені... Що ми настільки незалежні, що від нас нічого не залежить. Завершити власну думку, що занадто великі впливи тут воюють між собою. І тому, ну, у нас немає такого... Тобто навіть оцей консенсус, це, ну, там, величезна нібито перемога і шанс. Але чи ми скористаємося ним? Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви, ваше питання? Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка. Свідка Галина. З Лусанського району. Хочу вас запитатися, як оцево чорнобильські льготи? Таке вже з ними щось скрутили? Я зрозумів. Що не можна розібрати, чи вони є ті льготи, чи їх нема тих льготів. Платить оцево і неізвісно як платить. Я зрозумів. Ну, зараз, якщо так чесно, зараз на часі льготи, пільги – це УБД, учасників бойових дій. Але ми знали, дійсно, ми знаємо на прикладі, скажімо, яким чином формувалися
прошарки, які під ці льготи, коли ще починала там афганська дефіляда за часів Радянського Союзу, коли давали статус учасника бойових дій. Потім чорнобильцям давали, яким чином вияснялося, що генпрокурор там і голова Верховної Ради, одним словом, всі міністри виявилися чорнобильцями. А справді ті, які там проживали на території забруднені, які нахапали тих берегів, наприклад, мій молодший брат, рідний брат, він був тоді солдатом, служив овручі, і вони тут траву потім радіоактивно косили. То йому ж ніхто не сказав, ти в армії, ти присягу прийняв. І зараз, так як ми бачимо, що будь-яка установа державна планує робити оці свої колегії, ті з біговиська там раз на півроку, обов'язково там або Сватове, або Северодонецьке, щоб потім більше 5 днів накопичується і статус УБД. Ну, можливо, ви, хто хоче прокоментувати, пане Петре? Оці жінці. Ну, наприклад, власне, вона чорнобильської теми. Ну, мені здається, що це вже все. Це вже держава відпіарилася, вона списала тих людей. Вижити, слава Богу. Ні, ну, ця тема, вона дуже складна. Ви справедливо сказали, що справді ця тема, на жаль, як і багато інших тем, які для багатьох громадяни України були справжньою життєвою трагедією. Для когось це був просто можливість якимось чином там. Зараз хтось це все використовує для одержання певних благ або для чогось іншого. І в кінцевому рахунку, справді, от численними лжеліквідаторами настільки вже цю всю тему розмили. Тому що знаєте, як у нас це робиться постійно? От є певна проблема, важливо, соціальна. Треба конкретним людям конкретно допомогти. У нас починають роздавати статуси. Статуси починають роздавати таким чином, що люди, які роздають статуси, його першими і одержують. Потім цю категорію роздувають до нескінченних меж. А потім кажуть, ну що ж ви хочете, грошей в бюджеті нема, вас же так багато. І відповідно починають якісь секвестри, скорочення, обмеження тощо. І в кінцевому рахунку люди, які реально потребують чогось від держави, допомоги, підтримки, вони нічого не одержують. І це ж не тільки цієї проблеми стосується. Це стосується вирішення, на жаль, будь-яких наших проблем соціальних. Тому нам потрібні принципово інші підходи до вирішення соціальних проблем. Для того, щоб будь-яка підтримка, вона була адресна і конкретна. А не розмита, знаєте, як у нас. Начебто всім допомагають, в результаті, ніхто нічого не одержить, і ніхто нічого не бачить. Я на підтвердження, десь кілька місяців тому я брав інтерв'ю, здається, його звали Іван Ковальчук. Він був керівником пожежної частини, власне, яка, що в нього найбільше тоді і загинули ті всі пожежники, він розповідав за тих людей, що загинули, бо це зараз такий цей серіал американський, нашумівший Чорнобиль. І ви знаєте, він теж сказав, що найбільше якраз от ті, хто зловживав, це та верхівка якраз оцих чорнобильських тих товариств, вони, як правило, жодного відношення до ліквідаторів не мали. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання. Сергій Олександрович, Луцьк. Держава рухається в бік тоталітаризму. Поясню. Зеленський в ручному режимі керує. Захотілося йому закрити гральний бізнес, він закрив. Хоча він має бути закритий з 2009 року. Захотілося йому зменшити ціну на бензин. Він дає вказівку знизити ціну на бензин. Бензин знизується на 50 копійок. А що завтра йому, яка забаганка буде? Він копіює Лукашенка. Це один к одному. Дякую. Дякую. Ну, мушу вам визнати, що це ще не є гірший варіант, якщо він буде копіювати Лукашенка не у, власне, в піарі, а власне у послідовності дій, бо тому що найгірша проблема, яку ми, власне, тут експертно піднімали, що це має ефект показухи на кілька місяців. А тут я хотів би сказати, що насправді у нас часто відчувається і вважається тоталітаризмом, справді, да? Просто елементарні прояви держави, найелементарніші речі. Тому що ті самі, наприклад, ігрові автомати і загалом оцей самий гральний бізнес, начебто незаконний, але при цьому бурхливо, який бурхливо розвивається в Україні, те, що його, як то кажуть, бодай на який час прикрили, це просто прояв держави.
не тоталітарною, не демократичною, будь-якою державою. Тому що, на жаль, у нас найбільша проблема була навіть не те, що там, наприклад, там держава щось, як то кажуть, пригнічує, а те, що держава взагалі себе не проявляє і не реалізує. Ну, я би хотів вам заперечити, в нашого заокеанського куратора Сполучених Штатів Америки ігровий бізнес чітко регламентований, законодавством є там Лас-Вегас, є окремі штати, є чітко прописано, хто має право заходити грати. І там є так званий податок на гріх, тобто ті, що курять, ті, що п'ють, наркомани, то все, воно все враховано, навіть що є ті фонди, відрахування. Гаразд, ви хотіли ще до цієї теми, бо у нас просто... Якщо дуже коротко, то в принципі, коли держава починає бути активною і наводити порядок, це добре. В Лукашенка, подивіться, ну є звичайно, що проблеми і переслідування опонентів, але, вибачте, дороги там набагато краще. Власне, машинобудування працює. Лікарів, якщо вони беруть хоч якийсь хабар, виганяють, і потім ніхто їх на роботу не бере. Тобто там є камери навіть в лікарнях. Тобто, насправді, ну, певні, ну, якщо б були результати для простих людей, Тарас, це не є погано. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок, доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваші запитання? Добрий вечір. Будь ласка. Я з Ніколаєва, так, добрий вечір, я з Ніколаєва. Будь ласка, говоріть. Да, я вам хочу объяснить, значит, у нас толку никогда не будет, у нас вот эти все олигархи, ну, которые приходят к власти, у них все деньги в офшорах, это дома там в офшорах, так, смотрите, и все керует, это все знает, Россия, Америка все знает, и она им керует, говорит, если ты не будешь выполнять вот эти вещи, значит, все, ты не будешь нищим, мы тебе посадим все. Дякую вам. Ну, це, по суті, була репліка. Ми тут, я сподіваюся, в суді всі погоджуємося, що часто-густо проблема олігарха в тому, що він космополітичний. Тобто для нього Україна чи будь-яка держава – це просто як фабрика, завод, де він, щоб все працювало, він собі приїжджає раз на тиждень чи раз на два тижні, збирає там, як то кажуть, касу, папочку, на свій маленький літачок сідає і десь їде там, чи на Майами, чи десь там на Женевське озеро і тому подібне. Гаразд, а ми переходимо до нашої завершення, до наступної теми. «Місія Космос». В Україні знімають фільм про легендарного космонавта Леоніда Каденюка. Документальна стрічка – це розповідь про втілення великої мрії та шлях до сходинок космічного корабля. Режисер фільму Сергій Шахворостов. Реліз картини в Україні планується у 2021 році. Перший і поки єдиний космонавт незалежної України, який здійснив політ у космос. Леонід Каденюк, на жаль, пішов з життя 31 січня 2018 року від серцевого нападу після ранкової пробіжки в парку. На завершення, буквально у нас щось такого, що позитивно на завершення. Ви допускаєте, що такі постаті, як Каденюк, власне, на відміну від політизованих постатей, могли б об'єднати і Схід, і Захід, і простого робітника, і інженера, і музиканта? Могли б і повинні, і насправді, якщо держава хоче розвитку, то вона має, ну, скажімо, мати не просто промислову політику, а й інформаційну політику. Тобто героями мають бути не колишні терористи чи ще хтось, так? А героями мають бути ті, хто створює. І ті, хто літає в космос, ті, хто створює літаки, ті, хто створює технології, оце мають бути героями. Літав, справді, тому що ми вже перестали бути, припинили бути космічною державою. Так, в тому і проблема, тому що у нас інші герої. Дякую. Тобто, Каденюк і національний міф України. Ну, ми з вами повинні розуміти, що, якраз повертаючись до тоталітарної держави, що якраз ця тоталітарна держава формує відповідний міф якимись відповідними директивними вказівками. Молода держава формує сама? Ну, вона формує. Молода держава Україна? Вона формує, але питання в тому, що в цьому контексті повинен бути якийсь суспільний консенсус. Тому що не можна так, знаєте, от просто взяти і сказати, дивіться, оце герой, значить, його поважайте, а це не герой, його, значить, не шануйте. В цьому контексті має сформуватися певний суспільний консенсус,
щодо певних постатей, які можуть об'єднувати людей. Ну, дивіться, людей. Давайте, я сам з Галичини. В нас, наприклад, Бандера, як би тут, скажімо, на Донбасі чи, нас, чи в Києві тут до нього не відносилися, в нас ще він кілька поколінь гарантовано буде героєм. Так само тут, наприклад, Ватутін, чи на Сході там Щорс, чи тому подібне, чи Фрунзе. Але є, я мав на увазі, як Каденюк, як постать, яка об'єднує всю Україну, а не тільки регіонального масштабу. Ну, я би хотів на це сподіватися, але ви знаєте, на жаль, в цей час в сучасній Україні мало хто мріє про високі звершення, більше концентруються на таких от більш повсякденних речах. Так. Так, до речі, вчора було, дивіться, 37 років з дня запуску польот нашого найбільшого літака, рекорд не мій побити, це літака «Руслан». І ми вже тепер, коли припинили бути авіаційною державою, яка могла будувати повний цикл авіабудування, можемо тільки, як то кажуть, позіхнути. Так в тому і проблема, що треба собі ставити такі завдання. От влада не ставить поки. Оце претензія до неї, одна з найголовніших. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Петро Олещук і експерт Інституту української політики Артем Петренко. А ми продовжимо за кілька хвилин. Дочекайтеся. Попереду обговорення найгостріших тем.